Рудники, всім привіт! Знову видалась нагода провести невеличкий такий тест порівняння витрати палива двох автомобілів з дуже схожими технічними характеристиками: двигун, коробка, розмір навіть коліс, але в різних кузовах абсолютно. Автомобілі разом прямують з міста Львів, де були заправлені до повного. І от через невеличку різницю по своїм технічним характеристикам по оснащенню, один з автомобілів доїжджає до міста Харків, у одного не вистачає 10 кілометрів по бортовому комп'ютеру, щоб дотягнути до місця призначення. Тому в Полтаві ми його дозаправляємо. І, в принципі, якраз таки після заправки в нас показники від заправки по витраті палива будуть скинуті. Тому зараз зробимо порівняння, хоча ще на 100 кілометрів можна проїхати. Автомобілі прямують практично весь цей час разом. Один попереду, один позаду. Іноді міняємося. Постійна швидкість десь в районі 120 кілометрів на годину. Зараз зупиняємось, покажу, що за автомобілі. Подивимося, які в них параметри на бортових комп'ютерах. Отже, це в нас Шкода Суперб і Volkswagen Touran. Автомобілі мають під капотом технічно одинакові агрегати. 2 літра турбодизель 150 кінських сил, плюс роботизована коробка 6 ступенів DSG DQ250. 2 літра турбодизель 150 кінських сил, роботизована коробка DSG DQ250. Колеса литі що тут, і у Суперба в нас єдине встановлені 17 колеса, у Туранчика в нас встановлені 16 колеса. Повторюсь, автомобілі їхали поруч. Цей автомобіль з однією людиною, цей автомобіль з однією людиною, плюс комплект коліс у багажному відділі. Дивимося, яка витрата в кого. Отже, у Турана в нас з моменту заправки по бортовому комп'ютеру ми проїхали 971 кілометр з середньою швидкістю 82 кілометри на годину, і середня витрата склала 4,8 літри на 100 кілометрів. Якраз таки у Турана закінчилось раніше паливо, 130 кілометрів залишилось, а додому нам їхати 143 на 13 кілометрів не вистачає. Тому доливаємо, ідемо дивимося, що в нас вийшло у Суперба. А Суперб в нас з моменту заправки проїхав 962 кілометри з середньою швидкістю 78 кілометрів на годину, і витрата також 4,8 літри на 100 кілометрів. Друзі, їхали постійно поруч, один від одного практично не відставали, ніхто там не ганяв, нічого такого не робив. Темп середній на круїз-контролі це 120 кілометрів на годину за межами населених пунктів. Ну, така різниця вийшла, що практично різниці немає. Ну і чому один автомобіль дотягує до місця призначення, а інший не дотягує? Справа в тому, що у Турана паливний бак складає всього-навсього 58 літрів. У Суперба паливний бак 66 літрів, як і у Пасата B8. Тому Туранчику трішки частіше доводиться заїжджати на заправку. Отака витрата, друзі. Така різниця.